Приблизно годину тому у Віденській штаб-квартирі ООН розпочалося фінальне пленарне засідання в рамках переговорів з іранською ядерною програмою. Попередня бесіда представників Ірану і шістки, п'яти постійних членів Ради безпеки ООН та Німеччини тривало всю минулу ніч. Відтак з'явилися повідомлення, що сторони досягли згоди у більшості важливих питань. Незабаром може бути укладена остаточна угода. Деталі поки не повідомляють, ну а тим часом експерти кажуть, якщо сторони домовляться, з Ірану знімуть багаторічні санкції, а це сприятиме економічного розвитку не лише країни, а й її сусідів. Також Іран може за кілька місяців збільшити видобуток нафти, і це забезпечить значне зниження цін на чорне золото. За деякими прогнозами, до 35 доларів за барель.